А я та й майстерню мав там у Добомога, я їм зробив інтер'єр, там люстри, ці всякі такі оформлення. Мені директор дав там майстерню маленьку, я з ними знав часто, де ти в горі. Але все з інструментом і будував це. А він знав вести людей, ну він такий з юмором. Та він каже, що а то все я зробив дерну, каже, ото Ян Кодерів Ян. І це стало народне звання, ну, так і вийшло. Це з його легкої руки. Просто є вчителі Гауді, Калатрава, ну Калатрава знає все-таки, що мости робить, іспанець. Ну а Гауді, він же чистий біонік. Ви заходите, наприклад, на наші буки, жалко, що немає часу, тут є така, я назвав Лісова церква. 9 таких буків, великим кругом, заходите всередину і молитесь. Гауді все брав із... Справа. Так, в нього чистий біонік, в нього це оцей, що росте, як його... Блекота. Я все від блекоти взяв. Це той крест італійський, а це то, що по Італії ходили. Ну, ти бачиш, яка зйомка. На тому ніж коли ми ще вдома робили. 3 метри має, 12 років я, кажу, з ним тягався з майстерніми. Це мав 3 майстерні в городі, а за місяць 4 вирізав. Басано 200 метрів, такий пусть осерна Італія, там, де Челентан далеко живе. Була така маленька церкушка, вони якусь сучасну добудували. І там Бокшая внук робив вітражі, ну там, що на фотографії видно. А це старовинна хата була така. Він довів лестницю, як пробив десь 60, різного конструкції, така, що на одній стержні крутиться. А це, що в Голландію пішла, це величезна розетка була, велика композиція була, потім, а це я при президентській владі різав, не можна було десь там. Це мене таке, як кажуть, ну, в худорфонді різав, а то таке не можна. Ну, цей павук, він був головний, спершу це 2 штуки, так, він цей павук розп'явся, воно вже стоїть. І в ньому так набиралися десь тут. Траса така велика, десь 20 метрів. З бетону прийнявся в армії. Маю ще другого, то якийсь диплом монтажка бетонної конструкції. Там я закінчив спеціальну школу, там дуже складно. Я тут там побачив настоящий бетон, настоящу роботу, бо завод був феноменальний. Він, ну, а сама електростанція, там самі ЗТМ такий, ну, на зброєвий метал. А той завод, те, де ми були, там все вже на космос робилося. Цей Коваля, а дочка економіста, але малює дуже сложну графіку. Там то цікаво було подивитися. Зараз вона робить 92 психологічні карти, то вона мала в Києві таку маленьку виставку і заказали. Бо вона художник емоцій, вона не професіонал. А це я в молодості. Який рік? 54-й. А це італійська знайома. А що ж ми здесь? Життя і життя. Адіалея, той, що вже нема, це якраз там, де заїжджаєте наверх, і тут збоку стара турбаза. Ну, така гарна туристка була. Ну, так завжди, як ходив, в сороці і в ремені. То унти вертольотні і ті нагавиці до вечої шерсті. Вони такі, що 1000 іголок наробляються, але в них не замерзнеш. Ну, то мій юний коваль, тут такі зими були ще недавно, десь 3 роки. Зараз вже такого не буде. Тут був сніг такий, що собака в вікна другого поверху заходила. А кінь взагалі не виходив з того. А тепер що? Я недавно бачив одного дикого кота, такий, коли то перше в житті таке бачив, хоча я з оленем був так на 4 кроки, по молодості, років було 12, 14, 15, і він вибігає так і напроти мене стає, така бокова тропа. Я тоді бачу, як олень кладе роги на спину і такі 4 прыжки його нема, все тріщить, такий обтікатель робить, а очі в нього дивиться з боку, а то в натурі бачить, і бачив, як любовна гра
цапка і косуль, коли цапок стає на коліна і так головою по землі просить, а вона так крутиться, він навкруг не крутиться. Я півгодини дивився там, тому, то, що дерево. Кабани також там то багато, там де вода в нас нижня, там постійно. Оце є саме мисливське місто. Там вони знову була компанія 8 французів, француженка. Там був Вальтер такий, бразилієць. І мені здав такий цікавий питання. От ходили по тому, по тих бревнах, ще навіть не було покрито, бо то вже вони мені допомогли. І каже, Іван, каже, що у тебе саме тяжке в роботі з деревом? Мені ще ніхто так не знає, я кажу, а то якраз попало, коли ці були труби, що і робити не можна, бо ну, незаконно. Так каже, ти знаєш, робити з деревом мені саме легше, а от добратися до неї саме тяже. Так, і з хрестом було, з усіма роботами, ніколи не було тої красної дорожки.